Примхи замовників сувенірів цього сезону вже геть виснажили подружжя художників-гончарів. Приміром, такий картуш для нагородження учасників танцювального фестивалю шевчуки переробляли разів з 10, коли не більше. Саме важче останнім часом – це ось ці танці. Ми ніяк не могли намалювати силуети танцорів, то одяг не такий, то рухи не такі. Замовник змушував майстрів знову і знову переробляти ескіз, то щось додавати, то змінювати. Зрештою, вийшов чудовий сувенір, але чоловік відмовився від свого замовлення. Він сказав, що українці ще не готові до таких нагород, а за кордоном завжди, вони вже давно далеко від нас, і їм це подобається. Добряче намордувалися гончарі із цими велетенськими шахами. Їх замовив власник шахового клубу з Волині. Скульптури різнилися з усім, що досі виготовляли гончарі своїми розмірами. Крім того, і тут не минулося без халепи. І саме важче це нам коник дався. Ми його переробляли 3 рази, але зробили. Був такий момент, що ми робили його цілий день і ніч робили, і день ми відсипалися, приходимо ввечері, а коник на сонечку, жалюзі не закрила, коник на сонечку розтопився. А вже виготовлену продукцію, яку кожного року туристи охоче купували, цього літа заледве вдається продавати. Уся ця незрозуміла криза так розсердила художників, що вони взяли та й зліпили дулю. І не просто дулю, а ще й з маком. Це над нею зараз чаклує Микола Шевчук. Коли ми ліпили цю дулю, ми не мали когось конкретного на думці. Просто бачите, як у нас тут інші обереги є, скажімо, от оберег кохання, є там і аналогічний, а чому не може бути ще один з видів оберегів – дуля. Дуля – це давній український оберег. Ми коли показуємо дулю, ми захищаємо себе від ворогів уявних. І не даємо таким чином їм ні енергетики свої, ні грошей, там, ні майна. Просто показуємо дулю. Дуля універсальний такий оберег, він і сім'ю оберігає, і кожного з нас. Але ми вирішили все-таки дулю з маком, так як конкретно не вказано, чи її треба посипати маком, чи це просто як мак, як захищає там від злих сил також, підсилює, так сказати, підсилює дію основного оберега. Як не дивно, але давній український оберіг у такій формі прийшовся до смаку гостям Кам'янця, а клієнт, як відомо, завжди правий. Світлана Поробок, Юрій Чорний, з Оленівки, Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.